Київ у листопаді. Наразі останній притулок на довгому і небезпечному шляху сирійця Яхя Салібі і його дружини-українки Марії. Родина типова для глобалізованого світу. Познайомилися в Китаї, хотіли переїхати жити в Дамаск. У нас була ідея повернутися жити до Сирії. Це було в 2010-2011 роках. Ніхто й не думав, що там почнеться. Так само, як і Україна, Сирія була абсолютно безпечною країною. Після того, як почалася війна у Сирії, подружжя переїхало до будинку Марії у Східній Україні. Місце, яке Яхя бачив лише на фотографіях. Вони одружилися у вересні 2013-го. На весіллі не було жодного члена родини нареченого. Доля розкидала їх по світу. Життя почало налагоджуватися. З допомогою батьків Марії молодята відкрили крамничку з продажу інструментів. Однак через кілька місяців і Східну Україну охопила війна. Коли вони підняли російський прапор, я вже зрозумів, що відбудуться великі зміни. Однак вони не могли просто все кинути і залишити місто. Марія чекала першу дитину, дівчинку Єву. Ми поїхали до лікарні на околиці міста. Ми були виснажені. Чутно було стрільбу та вибухи. Один стрес за іншим. Одного разу я потрапив прямо під перестрілку. Моя дружина зателефонувала і сказала: «Негайно повертайся додому». Я повернувся, а під будинком лежали тіла загиблих. Я мусив їх переступити, аби зайти до будинку. Через місяць після народження доньки вони вирішили кинути все і переїхати до Києва. Подорож була небезпечною. Ми під'їхали до мосту, у нас є фотографія. Ми їхали на високій швидкості і в останній момент з'ясували, що міст зруйнований. Однак їхні проблеми після прибуття до Києва не закінчилися. Яхя і його родина не мали ані даху над головою, ані роботи. Роботодавці не хотіли зв'язуватися з переселенцями через бюрократичну тяганину. Яхя, досвідчений проєкт-менеджер, отримав пропозицію роботи з-за кордону. Однак його статус «Добзахист» надає йому в Україні вкрай обмежені права. А щоб отримати українське громадянство через шлюб, йому потрібно виїхати з країни і подати документи на воз'єднання сім'ї з-за кордону. Утім, його сирійський паспорт більше не дійсний, і виїхати він не може. Тож почати бізнес було єдиною можливістю. Озброївшись кавовою машиною, Яхя разом з кількома сирійцями зміг відкрити невеличку кав'ярню. Це важко, треба рухатися. Потрібно мати 2-3 роботи, щоб вижити. Я втратив свою батьківщину, і моя дружина також. Вона у Києві, однак почувається тут як іноземка. Чи зміниться життя цієї родини, залежатиме від того, чи зможуть вони пройти через усі перипетії української бюрократії, аби Яхя таки отримав українське громадянство. Це відкрило б їм шлях до нового життя.